А ви її з чому? З картошечкою, да, мабуть, так? Картошечкою. Все. Зараз на зворотньому шляху. Огірки 30. А що з ними не так? Офігеть. Вот в ботаническом саду Да ви що? и продает В лаванду. цьому чи в тому? Начальник, не скажу. Без жодної кісточки, дівчинка, вам потрібно? Беріть, бо мені не треба. Це у нас буде що? Плов? Каша? М'ясо жарене. М'ясо. О, да ви що? Друзья, всем привет! Паша на связи, Киев, Украина. У нас сегодня, если вы еще не поняли из названия, довольно-таки познавательное відео. В цьому відео ми з вами пройдемось по ринку, по продуктовій ярмарці на Дарницькій площі. Чесно скажу, що я тут, друзі, не був десь біля 2 місяців. Тому з наближенням весни вас, з закінченням, так би мовити, зими, холодів, ну майже, віримо в це. Кожен день, як то кажуть, наближає нас до літа. Поэтому, если вы хотите вместе со мной пройтись, посмотреть, прицениться и изучить ассортимент и цены на продуктовой ярмарке, да и можно назвать так, на рынке Киева на сегодняшний день, пристегнули ремни, прожали вподобайку, влупили палець вверх, і погнали. Почнемо з того, що я завжди вам кажу, що ви можете подякувати мені 3 способами. Ви можете вподобайку влупити, ви можете комент якийсь написати, ви можете підписатися на канал, бо це допомагає розвитку каналу. Але, друзі, якщо ви бачили, я про це в принципі не кажу, але якщо ви бачили, то я зазвичай пишу під відео в коментарях якісь реквізити. І ви знаєте, за весь час існування каналу нещодавно одна людина подякувала за мій труд. Дякую Євгенії, котра зробила такий внесок в розвиток каналу і в мою мотивацію за 500 гривень. Але, друзі, я хочу запитати у вас, бо гроші – це гроші, сьогодні вони є, завтра нема. Як ми з вами використаємо ці 500 гривень? Ми можемо їх використати повністю на допомогу якоїсь бабусі, закупити їй продуктів на одному з ринків. Раз. Ми можемо їх використати для переводу в ЗСУ, да, на допомогу нашій армії. І третє, ми можемо їх залишити для мене на, мабуть, якісь мікрофони, на якісь поліпшення відео і т.д. і т.п. Голосування під відео. Ссылочка буде, або у всплываючій підкасті заходьте та проголосуйте. Мені це важливо. Ще, друзі, я наткнувся на ось таку табличку, невеличку табличку, де ми бачимо з вами зарплатню у звичайних робітників з магазину Велмарт. Я гадаю, що вам може бути це теж цікавенько. І поки ми дійдемо зараз 100 метрів, півхвилинки часу вашого, дивіться, що ми маємо. Значить, кухар відкритої кухні 23 тисячі гривень, в залежності від, я так розумію, розкладу. Да? Він може працювати 4 через 4, він може працювати 3 через 3, або 7 через 7. Тобто тиждень працює і тиждень відпочиває. Далі, кухар ночної зміни, там трохи дорожче, 25 тисяч гривень. Найменше десь того, що я бачив, це тістороб. Да? Тістороб, ні, 21 тисяча гривень це тістороб, а продавець-консультант 20 тисяч гривень. 20 тисяч гривень, графік 3 через 3. Напишіть, як ви вважаєте, ці цінники – це норм для Києва? Ну, ви ж розумієте, да, що в інших містах ті ж самі локації можуть заробляти, ті ж самі люди можуть заробляти або менше, або більше. Чисто для Києва. Як ви вважаєте, це багато, це мало, це нормально, чи це, коротше кажучи, буду вдячний за ваш фідбек. І ще одна діаграма мені потрапила на очі, які з потенційних загроз, що можуть чекати на Україну впродовж наступних 12 місяців, турбують вас найбільше. І так, на першому місці ми бачимо, що люди проголосували за зростання цін та інфляція. Тобто те, що ми з вами робимо, те, що ми з вами саме дивимося на ринках, це, мабуть, турбує якраз більш за все всіх людей, котрі
разом з нами подорожують по цінах, по асортименту і по ринках. На другому місці економічна криза, на третьому місці посилення обстрілів, на четвертому подальша окупація територій, демографічна криза, припинення і так далі, так далі, так далі. І найнижче, ну там в самому низі масові протести та ще є погіршення життя в цілому. З деякими пунктами, можливо, я не погоджуюсь, але загалом я вважаю, що це відображає якусь плюс-мінус атмосферу серед людей. Де ми зараз знаходимося? Ми знаходимося на Дарницькій площі, і справа від, якщо стояти спиною до Дарницької площі, попереду у нас якийсь двіж. Да? Оце якраз у нас продуктова ярмарка, котра проходить тут щосереди, з самого ранку до самого вечора. І я гадаю, що сьогодні, враховуючи погоду, враховуючи температуру плюс-мінус, котра нормально так тримається, хоча мінуса, але знаєте, не холодно, в принципі. Подивимось, що продають, що покупають і взагалі що по чому. Так, апельсини 35 за кілограм, хурма 50 гривень за кілограм. А огірки в яку ціну? 30 гривень, бачите, огірки, памело 20, хурма 30. Це ж хурма, так? Да? Що? Хурма? Ні, хурма вот. А це шарон, так? Да, хурма. Шарон 30 гривень. Так, яблучки 25, 20. Нормально можна вибрати на компот, на сушку, кудись на узвар. А це що це таке? Мандарин 20 гривень. З цього боку у нас цибуля, картопля, чесник. Бачу 10 гривень за кілограм. В принципі, теж, якщо щось трохи так подивитися, пообирати, то можна щось собі вибрати. Сушені в печі, я бачу. Добрий день, а сушка в яку ціну у вас? 25 баночка. Ні, оце. І та теж саме. 25. А кілограм це буде гривень 100, мабуть, так? Да? Кілограм буде дорожче, бо вона легка. Ага, це грам 200 баночка, кілограм, так, 25 на 5, гривень, да, 120-130, да? Так, сушка. Вон, друзі, бачите, як тут гучно, коли відбувається повітряна тривога. Офігеть. Дуже гучно, дуже гучно. Добрий день. У вас тут оглохнуть можна. Курка чи півень? Важко сказати. Я вже не знаю. Так, качка домашня 220, Скільки говорити? курка супова 180, 20. Ну, час 20. До півтори. кролик 295, філе індички 160. Увага! Громадяни! Оголошена повітряна тривога. Прямуйте до укриття та чекайте на сигнал від повітряної тривоги. Цікаве, що зараз настільки люди вже звикли, що вони навіть не реагують на повітряну тривогу. Треба ж, якщо ви прийшли вже за салом, за м'ясом або за огірками, треба все діло завершити, закінчити та закупитися. Майже жодна людина, ось я так бачу, що нікуди не пішла, не вийшла, ось як йшла вперед до своєї мети, так вона йде. Тут подивимось, ще у нас щавель. А щавель в яку ціну у вас? Велика 70, типу 60. Для себе роблю. 70 гривень щавель, да? Так, а сушка це чисто яблука, да, у вас? Яблука, путівка. Кілограм скільки коштує? На кілограм є отак оце баночка 35 Ага, гривень. баночка 35, це десь грам 300, мабуть, да? Тобто кілограм 150. десь 110, десь так, ага, 100 гривень за кілограм баночки. Так, корінь. Ох, у вас тут запах лаванди, нічого собі, пройти не можна. Ага. Лавандочка. А що тут ти знімаєш? Клас. А ми знімаємо, щоб люди розуміли, де лаванду можна в лютому місяці. Света работает в ботаническом саду Да ви що? и продает лаванду. В цьому чи в тому? Начальник, не скажу, Я думаю, що на Печерську. не скажу. Добре. Секрет.
Где не лавандочка? Не Так, а у бабушки Світи, може, є телефон, щоб люди зателефонували і купили? С удовольствием. А ну, 096 так. 094 О, 6708. все, На записали. всех ярмарках. І не тільки Києва. Только в Киеве. Ні, ну якщо зателефонують. Римутского, Дружбы народов, Ленинградская площадь. Якщо зателефонують з іншого міста, нова пошта і Без поїхали. проблем. Все, дякую, гарного дня. Спасибо. И вам счастливо. Івак. Так, ось такий позитивний настрій сьогодні у нас стартують на ринку на Соборності. Так, а ну, давайте подивимось. Тут у вас зйомки йдуть, да? Можна я теж долучусь? Долучайтесь, звісно. Це у нас буде що? Плов? Каша? Уха? М'ясо жаримо. М'ясо. О, да ви що? Алігатора. Так, це треба через скільки підходити, якщо будуть Через хвилин 10. через 10 хвилин. Нічого собі, 12 година і все, у вас пусто. Це якщо, я пам'ятаю, 100 гривень, да, у вас за тарілочка? Ну, поки теж. А ну, все, Повно роздаємо. ви що? Так вам треба, щоб вам вистачило разів в 2 більше? 2 казана, 2 цього. Все, дякую, хлопці. Ой, вибачте. Бачите, хай безкоштовно. Горох 50 зелений. Горох 50, крупа 35, перловка 26. А гречку не бачу. А гречка де у вас? Скільки коштує? 50 гривень гречка. Ріс 90. Добрий день. Оце звичайно 110, да? Тахінна 350. Так, домашня 130, з арахісом 125, шоколадна 125. Дивіться, короб у нас був по 110 гривень, карась у нас по 70, це недорого. Сільотка була у нас бита трошки, ну вона ціла, ну трошки надірвана, по 90 ми її продали вже. Це у нас по 150, по 100. Ну тут теж недорого все. А оце що, 50 гривень баночка? Оце 50 гривень баночка. Тут ось у нас кальмари, оце мідії, потім красна рибка, кальмари і щупальці омара. Це тут 300 грам 50 гривень. Срок годності в них є, все в їх як положено. До середини марта з'їдять. Да, да. Так, а це що? Це така 200 Ну гривень? це сьомга. Вона вже у спеції, все це 200 гривень. Вона гарячого копчення. Хребет. Хребет теж 100 гривень гарячого копчення. Так, йдемо далі. Скумбрія, це у нас Скумбрія холодного копчення, горбуша в нас теж холодного копчення. Потім йде в нас масляна рибка, це свіжоморожена. Хек у нас свіжоморожений, скумбрія свіжоморожена. Це теж ціни в нас недорого. І обріз сьомги по 70 Так, а гривень. я не бачу, є така нататиня і братола. Немає поки в нас. Те, що ми продаємо, продамо за день, а остальне воно на другу Я ярмарку. маю на увазі, що якщо, наприклад, людина хоче замовити, він не в Києві оцю штуку, да? Ви її можете відправити? Чи? У нас тільки тут свій базар. Дуже добра, малосольна. Можете пробувати. Все, Без проби. так мовити. добре, Дякую вам. дякую вам. Нутелла. А нутелла велика скільки коштує ця кілограм? 450 гривень. А менше, трохи менше? 350. Саме вигодна ця зараз. Оця 725 грам. Ага. 350 гривень. Дякую. Так, ну плюс-мінус вона десь так і коштує. Ну, але знаєте, хтось полюбляє більше магазини, хтось полюбляє більше ринки. Тут діло таке. У вас так зручно, хоч написано, горбуша 420, це холодного копчення, да? Оце зверху там 420, окунь. Це все йде холодного, тунець 350, це цей, да? 370 теж холодного, а це вже гарячого. Це гарячого і це гарячого. Так, сельодка. Оце сельодка, сіль, да? Так, сельодка. А скільки вона? По 200. 200 сельодка.
Так, це у нас оселедець 185 малосольний. Ви за оселедцем прийшли, ні? Ні, я так не відкрию. Ну купуйте. Кільку поки не розібрали. Дивіться, залишилось там на 2 порції. Так, товстолоб 240, рулет. Дивіться, до 12-ї прийшли, а вже нема майже, да? Треба о 8-й приходити. Дорадо 365. А ви її з чому? З картошечкою, да, мабуть, так? Все. Зараз на зворотньому шляху перейду теж. Дякую. Так, друзі, у нас Влада зараз трохи розповість по салу, по м'ясу. Дивіться, щоковинка в нас по 80, по 90, галяшечки по 80, сало стартує від 180 до 160, 150, 180 реберечко, А це у нас таке 350 генеральське. Дивіться, ошиєчки по 200, 220, биточки 180, 170, 180 м'ясо, задня і лопоточка. І колбаска. Домашня ковбасочка 220 і форшик 160, 170. Так, іноді люди кажуть, що генеральське це міф. А ну розкажіть, чим воно відрізняється? Дивіться, від звичайного? генеральське салко йде з м'язком, з прослоєчкою м'язка. Це, тобто йде тільки 3 кусочка від подчерьовочки відрізається. Тобто, Його тільки по 3 воно трохи кусочка дорожче, є. але вкусніше. Ну так, да, воно смачніше, набагато. Замовляйте, бо ми тут Замовляйте. робимо. Вибирайте. Так, а нога 80. 80. І це ребра, мабуть, так? Ні, це кісточки на борщ, суп по 40 гривень. Так, номер телефону є Номер 06 телефону 066 308 53 59. Це у нас жашки. Да, Жошків, Черкащина. 200 гривень є, будь ласка, 180, 150 і 100. Ну це обрізочки 15-20. 15, ну 20-15 вірніше. 180, 190. Так, це що за частину? Задня частина. Серединки задньої частини, будь ласка. Без жодної кісточки. Дівчинка, вам потрібно? Беріть, бо мені не треба. Я ж продаю вам. Навпаки, беріть, бо зараз розберуть всім треба. Ні, це не ця дівчинка, ми просто знаємо. Да, я вже... Це в нас надпочечник. Задня частина, кусочок називається запекти, затушить, будь ласка. Нога. Це галяшечка, 70 гривень кілограм. Дівчинка, який би кусочок ви бажали? Любий каприз. Давайте я вам покажу. Будь ласка, дивіться. А це ти, 190. а це ти відрізав? А, чи я відрізав? Я що? Це я відрізав, мужчина взяв на стейки цей. Салко є 200, 150, 180, 100. Я не Так, знаю. оце скільки у нас? 150. 150. Так, а це куди використовують? Оце На передок. на жирочок, на зажарку, піджарювати. Так, і як ми вже відмітили, якщо ми хочемо встигнути на На генеральське сало, да, треба зателефонувати по номеру. 067 942 589 7. Будь ласка, тут в середу, а на Троєщині там, Смачно. По розписанню. да. Цей раз буде на Закревського, потім на Сабурова і потім на Цвітаєвої. Вони міняються. Оце молоді сирочки, Буц називаються, вони тільки вчора зроблені. Коров'ячі 60 за 100 грам, козини 70 і кратер вулкану з ферментованим чесником коров'ячий 70 за 100 грам. Далі тут є брі сирочки. Вони теж залежать від їх витриманості. Від 90 до 120 за 100 грам. Тут і козині, і коров'ячі також є. А козини скільки буде? Ну, дивіться, наприклад, ось цей брі-сирочок козиний 120 буде коштувати. І оцей з трюфелем За 100 також грам. за 100 грам. А такі більш молодші, вони будуть по 90 коштувати. Так, це більш тверді, так? А тут уже витримані такі сирочки, теж тут 90, 120, є 160, яким більше року. Так, а наприклад, на сьогоднішній день найдорожчий, котрий тут у нас є. Скільки і що це за сир? Ну, був пеніциліновий, такий, якому більше 3 роки його забрали. Він 350 за 100 грам коштував. І є такі, типу пармезанчики, 2-річні, 1,5-річні козині коров'ячі. Вони по 260, по 220 за 100 грам. Так, а це що за А це краса? крем-сири, бельпери та шеври. Шеври – це з козиного молока кругленької форми,
Бельпери – це продовгувастенькі, вони з коров'ячого молока. Так, це на подарунок можна, мабуть, да? Так, це мікс козиних, це мікс коров'ячих, наприклад. Тут є солодка паприка, італійські трави, сушені томати, чорний перець, гострий чилі і чесник. Все. І якщо що, якщо людина не в Києві, вона може, в принципі, по дзвонку, да, Так. 098, 058, Так, 84, 84. Все вірно. Можу вам дати наліпку. Тут наш інстаграм. Підписуйтесь, будьте в курсі. В березні приїжджайте до нас на фермочку на екскурсію. У нас можна покататися на віслючках, Клас. зробити сир. Це від Києва приблизно, ну, Ну, скільки? 2 години їхати. Там в інстаграмі, в принципі, можна так, домовитись. Все, дякую, гарного дня вам. Огірки 30. А що з ними не так? Нормально вроді. Так буває дешеві, коли це м'якенькі, а це нормально наче. На салат 30 гривень, батат 80. Чорний принц 30. Ну нормально, огірки 30 гривень, це взагалі майже даром. Ось, до речі, друзі, отут зазвичай можна на вагах перевірити, скільки вам зважили. І 2 рази я бачив, що перевіряли люди капусточку, там не пам'ятаю що. І оба рази взагалі майже в грам було все чітко, все рівно. Так, 30 гривень від молодої, 50 гривень фермерське. Молочко, тут фермерське у нас завжди є черга, коштує воно 36 гривень за літр, 3,7 жирність. Бачите? Ось такий дозатор, 36 гривень за літр. Хурма, подивимось по фруктах, по овочах, яблучко 39, хурма 59 або 49. А чим вона відрізняється? Та, що дешевше, просто вже порізана трохи, да? На 10 гривень дешевше. Так, ківі 69, апельсин 79. До речі, ківі, я не знаю, може мені так здається, але ківі тут на ринку майже на 30 гривень десь дешевше, ніж зазвичай. Так, огірки 89, чері 99. Ну, в магазинах, наприклад, чері там 150, 160, 300. В Ашанах всяких. Тут, бачите, 100 гривень. Лохина 50 гривень. 50 гривень це за 125 грам. 55. Пусть постоят, сейчас я положу деньги, потом заберу. А курка в яку ціну у вас? 130 кило. 130 кіло. 55 яйця домашні. Так, печериці 90, цибуля 10, опт печериці свіжі 90. Ну, 89, 90, там плюс-мінус, коли збільшується в одну сторону або в іншу. Ось такі трубочки полюбляю, але цінника не бачу. Там бачу трубочки 299 гривень. До речі, друзі, в одному з наступних відео, якщо ви побажаєте, якщо ви приплюсуєте під цьому відео свій комент, то ми зможемо з вами, знаєте, що зробити? Зможемо з вами зняти рецепт, я зроблю рецепт та предогустую трубочки, котрі ми пам'ятаємо ще 30-річної давнини. Ось коли в вафельницях готували, потім туди літри масла, да, літри олії виливалися і потім загортали в ці трубочки згущенку. Якщо хочете подивитись на цей рецепт в моїй особі, то не пропустіть, підпишіться і дивіться наступні відео. Людей, в принципі, на 12 годину дня, ну, не дуже багато, але й не дуже мало. Проте всі кажуть, що нормально для середини тижня, це нормально. По цінах мені сподобалось, не знаю, як вам, мені сподобалось, бо чи я давненько не був на ринках, чи я давненько не був
Не знаю, чуєте ви мене чи ні, але повітряна тривога у нас, бачите, буквально через 30 метрів на стовпі. Я не знаю, як взагалі живуть люди в цих будинках, коли серед ночі просто через вікна звучить оця повітряна тривога. Коротше, друзі, ви самі все зрозуміли. Якщо ви хочете підтримати мій канал, якщо ви хочете підтримати мою мотивацію до зйомки нових відео, для того, щоб вони становилися краще, ви можете вподобайку влепити, палець вверх прожати, ви можете підписатися. Якщо вам не сподобається щось, ви завжди можете відписатися, але підписка – це розвиток каналу. До нових зустрічей, всім пока!